сьогодні я пропоную виготовити святкову композицію живих квітів, яка буде розташовуватися в кошиках. Кошиків насправді дуже багато. Форми в них також відрізняються одна від одної. У нас три види. Перший – це кошик-капелюх. Ось такий він в вигляді капелюха, в формі капелюха. Вони бувають дуже різноманітних розмірів, від крупних до дрібних. Це дрібні кошики. Кошик буває фруктовий, зверніть, будь ласка, увагу, ось такий він. В них відрізняються кромочка, краї самого кошика. І звичайний кошик подарунковий. В роботі нам знадобляться, крім кошика, цеглина оазису, це флористична губка, яка заміняє квітам водичку, вона дуже зручна у використанні. З великої цеглинки я вирізала частинку. Моя задача тепер його намочити і помістити у плівку для того, щоб вода не пошкодила сам кошик. Моя композиція складається з лідерварену, з хризантемки, гвоздики, хризантемка декількох видів, ось зверніть увагу трьох відтінків, гвоздики і гіпсофіли. Лідерварен я обов'язково ділю на сегменти, на частинки, швиденько працюю, оббираю листочки і обрізаю краї таким чином, щоб їх зручно було виставляти у композицію. Нам треба, в першу чергу, звернути увагу на яскраві елементи, на яскраві квіти, для того, щоб визначити центр композиції. Найяскравіші в нас це гвоздики, вони мають такий дуже привабливий колір, який нам дозволить підібрати всі інші елементи. Композиція буде в таких от біло-рожевих відтінках. Хризантему ми оббираємо і обрізаємо для того, щоб виставити на оазис. Вибираємо інший відтінок хризантеми. Обов'язково розбавляємо композицію гіпсофілою. Вона має дуже гарні декоративні властивості. І, як на мою думку, взагалі може прикрасити будь-яку композицію. Врятувати її. Така композиція підійде будь-кому. Неважливо, кого ви хочете привітати. І хочеться обов'язково побажати усім, щоб дарували частіше квіти, композиції. Адже це досить просто.